Епопея із підземкою. Пішохідний перехід, що підземно поєднує вулиці Харківської і Героїв Сумщини, вже давно на слуху у містян. Кілька років його стан був аварійним. Наприкінці ж 2016-го його нарешті відремонтували та відкрили. Проте навколо підземки, схоже, знову назріває скандал. Чому саме, дізнавалась Юлія Настенко. Таким занедбаним був цей підземний перехід протягом кількох років. По коліно води, купи сміття та навіть використані шприци. Привернути увагу до цього забутого богу місця прямо у центрі Сум неодноразово намагалися місцеві активісти. Врешті-решт влада їх таки почула. Підземку почали ремонтувати. До Дня міста навіть хотіли відкрити її частину, та не встигли. Визначна подія сталася вже на початку січня. Про відкриття переходу повідомив на своїй сторінці у соцмережі міський голова Олександр Лисенко. Та не встигли сумчани ступити кілька кроків у новостворений об'єкт, як тут же посипалися скарги. Так виглядає ще багато переходів у нашому місті. Їх можна тільки перейти, а проїхати – ніяк. Ми ж вирішили відгукнутися на реакцію соцмереж і пішли перевіряти особисто, чи насправді такий плачевний стан нашого нового переходу. На перший погляд, різниця із станом споруди ще кілька місяців тому кардинальна. Оновлені стіни, більш-менш нормальний маршрут та освітлення. Є навіть охоронець. Не щоб не писали, не рисували нічого. А що, вже були случаї? Будуть. При детальнішому ж огляді помічаємо, хоч графіті тут і немає, проте покриття стін вже розсипається прямо на очах. Є й пандуси, проте невідомо, для кого вони призначені. Людина із обмеженими фізичними можливостями такий Еверест навряд чи подолає. На виході зустрічаємо молоду маму Аліну із дитячим візком. Каже, вона переходом користуватися побоюється. Якщо чесно, я ще ні разу не переходила, не спускалась, як-то немножко страшновато, якщо чесно. Ненадіжно це все. Деякі сумчани підземкою вже користуються, хоча, кажуть, відкрили її ранувато. Що, звісно, багато недоділок, але... Не знаю, лучше, может, и чтобы под машины не бежали. Я без колясок, поэтому я на это внимание не обращаю. Наверное, нужно это оборудование однозначно. Мы надеемся, что делают для колясок. Для дітей, для інвалідів. Тут же випадково зустрічаємо депутата Сумської міської ради Дмитра Лантушенка, який, власне, і був одним із тих, хто голосував за створення переходу. Ми декілька сесій тому прийняли рішення і передали цей об'єкт на баланс комунального підприємства. Воно зараз, наскільки мені зрозуміло, буде вирішувати питання щодо цільового використання в подальшому. Тому я думаю, що ми як депутати піднімемо це питання і благоустрою. Нагадаю, тут планують встановити торгівельні точки. Чи дотримають депутати слова, дивіться у наступних випусках новин. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.